Тож почнемо саме з цієї теми розмову з Олексієм Гончаруком, прем'єр-міністром України. Він сьогодні гість подробиць тижня. Пане Олексію, вас вітаю і дякую, що знайшли час для ефіру. Вітаю вас. Отже, перше питання. Що буде з гральним бізнесом? В якому форматі влада планує його легалізувати? Дивіться, що відбувалося. В Україні були заборонені ці азартні ігри, гральний бізнес. Але, користуючись різними юридичними схемами, прикриваючись рішеннями корумпованих судів, різними там папірцями, гральні автомати, фактично зали гральних автоматів, люди, за ними стояли, вони намагалися вдавати з себе лотерею. Uh-huh. Тобто вони казали, що це не гральні автомати, те, що ви бачите, це неправда. Насправді ми розповсюджуємо лотерею таку. Звичайно, що це фарс, але цей фарс певною там мірою зминула влада, вона там воліла не помічати. Звичайно, коли президент Зеленський, новий парламент, новий уряд прийшов, ми майже одразу, там протягом буквально тижнів, розробили законопроект, який мав би впорядкувати це питання. Тому що дуже велика судова практика і все інше, хотілося створити нові правила. Сказати, окей, добре, давайте спробуємо домовитися про те, як цивілізовано це має виглядати, як в всьому світі. Поприбирати з вулиць гральні автомати, гральні зали, тому що будемо відверті. Питання ж не в азартних іграх. Питання в тому горі, які ці гральні автомати, ці зали гральних автоматів створюють навколо. По-перше, це місця концентрації, де постійно відбуваються якісь конфлікти, де куди приходить молодь. Куди люди, які там страждають від лудоманії, приносять останні гроші, виносять з сім'ї. Це якби всім відомо. Ці проблеми давно відомі, вони давно обговорюються. Як легалізувати все це? Насправді дуже просто. В цивілізованих країнах є формат казино, які знаходяться в готелях, тобто вони не на вулицях. Людина, коли йде з роботи або з університету додому, не проходить повз цей заклад, не бачить яскравих вітрин. Тобто це такий собі елітарний вид відпочинку. Да? Для людей, які в готелі десь, можливо, десь на курорті, хочуть пограти в азартні ігри. Вони мають бути дуже добре локалізовані, і їх має бути така кількість, щоб це не стимулювало масово людей займатися оцими азартними іграми. Більше того, це повинно бути впорядковано таким чином, щоб за цим не було шахрайства, щоб ці автомати були правильно налаштовані, щоб вони не обманювали гравців, і так далі. Там є ціла низка правил. Закон передбачав, що потрібно створити такі правила, щоб з вулиць автомати були прибрані, але легальне казино можна було утримувати стосовно і платити податки. Стосовно сьогоднішніх подій, як ви вважаєте, це остаточне прибирання з вулиць чи просто переділ ринку? Я думаю, що це початок боротьби. Ми сьогодні тисячі таких закладів по країні вже було закрито. Якщо вони будуть відкриватися ще, ми будемо ще і ще наступати для того, щоб прибрати їх. Зрозуміло. Це початок довгого процесу, на парламент не було. За вашими словами. Добре, давайте ще про ще одну легалізацію, яку у нас дуже давно обговорюють, про земельну. В парламенті навряд чи вже до кінця цього року розглянуть закон у другому читанні. Це питання визиває дуже значний спротив і суспільства, і політиків. Дехто на цьому наживається, спекулюючи на цій темі, так хоче собі електоральні бали заробити. Це все зрозуміло. Але дуже все одно багато думок, що потрібно все залишити на ринку земельному в Україні, так як це було до сьогодні. Чи готовий уряд відкласти розгляд цього питання? І що ви можете сказати тим людям, які говорять, що земельне питання краще не чіпати у найближчі роки? Дивіться, за іронією долі, ті люди, які зараз є противниками землі, це люди, які там тим чи іншим чином керували цією країною протягом десятиріч. Звичайно, вони хочуть, щоб все залишилось так, як було. І та економічна, будемо казати, криза, про яку вони говорять постійно, той важкий економічний стан країни, він якраз тому, що таких обмежень, які в інтересах однієї невеличкої групи людей, вони зберігаються. І це не лише про ринок землі, це про багато інших сфер. Говорячи про конкретно ринок землі, в жодній цивілізованій країні зараз людині не заборонено розпоряджатися своєю власністю. Питання ж не про те, щоб переділити щось. Питання в тому, щоб не забороняти людині розпоряджатися своєю власністю, не більше, не менше.
Ми розуміємо, що сьогодні є дискусія в суспільстві і не сприймається можливість володіння іноземцями земельними ділянками в Україні. Пройдений етап. Президент сказав – референдум. Якщо референдум прийме рішення, що потрібно, що можна дозволити – добре. Поки що ми про це не говоримо. Поки що в існуючій моделі реформи заборонено володіння іноземцями і компаніями, які володіють іноземцями. Зараз триває дискусія в Верховній Раді. Але політики на цьому хочуть заробити бали. Вони морочать голову людям. Про це я і говорив, задаючи питання. Абсолютно. Вони морочать голову людям. Розказують про те, що це нібито страшно, що це призведе до якихось конфліктів. Насправді це не так. Це просто дасть можливість нарешті людям ставитися до свого майна, як до свого. Вибачте, я уточню. Я правильно зрозумів вашу відповідь? Чи спочатку буде ухвалений закон у Верховній Раді без права купівлі іноземцями, а потім на референдум буде виноситься питання, і якщо люди дадуть схвальну відповідь на продаж іноземцям, то тоді закон буде дороблятися. Дивіться, остаточно буде... Так. Це план такий. Остаточне, звичайне, рішення за парламентом, за Верховною Радою, але той план, який сьогодні є, це дійсно той, який ви описали. Зрозуміло. Давайте про гривню поговоримо. Це одне з найсуперечливіших питань останні тижні. Деякі експерти говорять, що саме через зміцнення гривні у нас йде невиконання бюджету. Через невиконання бюджету у нас закривається кошторис на виконання деяких соціальних програм. Як ви це можете прокоментувати? Та чи справді у нас дуже багато заблоковано виплат? Дивіться, по-перше, зміцнення гривні дійсно відбувається. За цей рік гривня зміцнилася дуже істотно. Ми це пов'язуємо передусім з тим, що державі почали довіряти значно більше. Якщо ви подивитеся на рівень довіри до держави взимку минулого року або весною, і зараз це небо і земля. І рівень довіри, і отже довіра до державної грошової одиниці, вона, ну, очевидно, змінилася. Економіка – це про емоції. І насправді в цьому випадку це також дуже серйозно впливає. Це правда, що такий курс гривні, те, що вона значно посилилася, значно зменшила дохідну, ну, надходження до державного бюджету від податків, які є похідними від імпорту. Ну, тому що імпортні товари все одно заїжджають в Україну, але в гривні дають, ну, менше надходження. Тому уряд зараз робить все необхідне для того, щоб зменшити якби шкоду, да, від такого ефекту. Але, звичайно, певні видатки ми профінансувати не зможемо. Але це ніяк не стосується соціальної сфери. Зарплати бюджетниками, пенсії залишаються. Соціальні виплати і все інше, це точно буде виплачене, і на це гроші є. Проблеми в цьому немає. Сподівання на наступний рік цю ситуацію можна буде виправити? Звичайно. Аналізуючи бюджет, з яким ми складність цього року для нас полягає в тому, що ми зараз закінчуємо рік з чужим бюджетом. Не ми його приймали. І тому окремі рішення, які приймалися перші 9 місяців, ми з ними просто зараз живемо, ну, як зданістю. Пане Олексію, утримуйтесь на цій посаді ще рік, я вам обіцяю, що ми проаналізуємо виконання вже бюджету, який написали ви, але це вже буде на кінці 2020 року. Не сумніваюсь. Я дякую вам за ці відповіді, але поки що вас не відпускаю. Продовжуємо розмову з Олексієм Гончаруком, прем'єр-міністром України. Отже, пане прем'єре, що буде з транзитом? Чи почнеться він все ж таки з 1 січня, чи буде він продовжений? Чи вже зараз варто готуватися до негативного сценарію? Дивіться, наші колеги з уряду прямо зараз знаходяться на перемовинах в Мінську, де намагаються домовитися з російськими європейськими колегами про те, щоб транзит був підписаний максимально швидко. Нам потрібен, як країні, цей транзит, тому що, як правильно сказано в вашому сюжеті, це дозволить нам значно зменшити ціну для споживачів, тобто для українців. Ми будемо робити все від нас залежне для того, щоб і для української промисловості, і для українського споживача, для українця ціна в платіжці була мінімальною. Настільки низькою, наскільки це можливо. Правильний шлях до цього – це дійсно конкурентний ринок. Тому що в Україні традиційно на газовому і взагалі на енергетичних ринках наживалися монополісти. Цього ми допустити не можемо і не допустимо, але до цього потрібно дійсно прийти поступово. На цю зиму, на випадок, якщо раптом трапиться якась криза, ми дійсно зробили все для того, щоб страхова ціна для українців працювала. І вона нижча, ніж в минулому році. Якщо ви подивитеся на те, скільки... Але це максимальні цифри? Вони це не максимальні. Будуть це більше максимальні. Не буде? Більше але не буде. Але хочеться ж менше? Звичайно. І це залежить від того, чим закінчаться переговори про транзит газу. Я думаю, що вже наступного тижня
можливо, цього тижня будуть перші новини. Вже завтра ми очікуємо, що будуть якісь перші, перша конкретна інформація про це. Я не просто не хочу забігати наперед для того, щоб не заважати нашим колегам вести перемовини. Але я думаю, що вже, можливо, наступного тижня ми отримаємо суттєвий прогрес цього. Добре. Якщо прибрати оцю транзитну складову формування тарифу на газ для населення, як ви можете коротко і доступно людям пояснити, чому влада не може суттєво понизити тарифи, як того вимагають виборці? Ну і, власне, як виборцям було обіцяно багатьма партіями. Дивіться, тариф складається з двох складових. Те, що ми отримуємо в платіжці. З вартості газу і з обсягу споживання. На жаль, зараз у нас газ транспортується і тепло, власне, транспортується до сель українців в дуже поганих цих комунальних мережах. Вони експлуатувалися на виснаження десятками років. В них не інвестували. Тому рівень втрат там дуже суттєвий. Тому платіжка висока. Тому що ми втрачаємо багато тепла і, власне, енергоносія з одного боку і платимо за великий обсяг. З іншого боку, у нас був монополіст на ринку і за рахунок монополії ціна була дуже висока. Якщо створити ринкові умови нормальні, то ціна буде ринковою нормальною, тому що там буде конкуренція. Компанії будуть конкурувати між собою за право продавати газ споживачу. І друге, нам потрібно всім разом скоротити обсяг споживання за рахунок термомодернізації. Це велика програма, яку ми готуємо на наступний рік. Ми повинні, я боюсь, як одним країна, роком тут не обійдеться, звичайно, це програма на роки, ви дуже правильно говорите. Нам потрібно модернізувати щонайменше 150 тисяч багатоквартирних будинків, ну і, власне, ще й приватних будинків досить багато. Але це завдання на наступні 5 років для всієї країни. Нам потрібно зменшити витрати, ну, які ми зараз несемо. У нас в окремих містах до 60% тепла ми втрачаємо просто через те, що у нас такі, да, в такому стані мережі. Це амбітна програма, там роботи дуже багато, але, як то говориться, очі бояться, руки роблять, то потрібно все одно це... Що важливо розуміти цієї зими? Ми, звичайно, у нас було всього там буквально півтора місяці для того, щоб після початку роботи уряду підготуватися до опалювального сезону. Це надзвичайно мало для того, щоб щось серйозне зробити. Але ціна вже зараз менша. Якщо ви подивитеся на платіжку, вона вже зараз менша значно, ніж минулого року. І буде ще менша, якщо нам вдасться подолати кризу, уникнути цієї кризи, пов'язаної з припиненням контракту. Я думаю, що все буде добре, ми над цим працюємо. У мене зараз, я дуже оптимістично налаштований щодо перспектив підписання і цього контракту, і зниження цін в платіжках. Тобто так обережно можна сказати, що надія на зменшення ціни все ж таки є на наступному році. Не надія, це наша робота, ми над цим працюємо. Я думаю, що нам вдасться. Було б дуже добре, якби її виконали, люди вам за це будуть вдячні, звичайно. Ну що, давайте 100 днів ви не святкуєте, відзначаєте, так? Да, вже так пролетіло вже 100 днів вашої роботи. Деякі з ваших критиків і неприхильників, з експерти, політики, привітали вас тим, що запустили таку серію чуток у ЗМІ про те, що команда президента не дуже задоволена роботою уряду і вже начебто йдеться про заміну деяких міністрів. Як ви можете прокоментувати ці чутки? І чи, можливо, є такі міністри, з ким би ви хотіли попрощатися? Дивіться. Вже час на те, щоб пригладитися доволі... Для того, щоб оцінити роботу уряду, що нам менше потрібно, ну, як мінімум, півроку. Раніше пред'являти якісь вимоги міністрам я не вважаю за можливе, тому що абсолютно в умовах старту опалювального сезону, перемовин з росіянами, старту, ну, бюджетного процесу, перемовин з МВФ і так далі, і тому подібне, в цих умовах дуже важко за 3 місяці продемонструвати дуже конкретні результати, хоча вони є, вони досить відчутні в окремих сферах. Але ми орієнтуємося на весну. Ми готуємо зараз країну до того, що весною країна повинна почати будуватися. У нас є проєкт «Велике будівництво», він називається. А наша амбітна мета полягає в тому, щоб через півроку країна відчула, що економіка починає набирати оберти. А це наша основна мета насправді. Тому що для того, щоб фінансувати соціальні програми, наприклад, підвищувати соціальні стандарти, підвищувати пенсії, країна повинна заробити гроші. Нам потрібно, ну, не проїдати їх, а заробляти. Для цього потрібно розігнати економіку, потрібно дати людям, бізнесу, дешеві кредити, дешевий ресурс. Це запуститься з 1 лютого, як пообіцяв президент Зеленський, дешеві доступні кредити. Нам потрібно почати масово будувати дороги, а це робочі місця. Нам потрібно почати модернізовувати наш житловий фонд, а це також робочі місця. І так далі, і тому подібне. У нас багато амбітних планів, і я думаю, що вже, ну, цієї весни
люди отримують і відчують реальний якби прогрес і результати роботи уряду, в тому числі і команди президента. А план на зиму у нас дуже простий. Нам потрібно використати цю зиму для того, щоб захистити людей від підвищення тарифів, зробити все від нас залежне, щоб платіжка була мінімальною, і пройти зиму спокійно, готуючись до великого будівництва в наступному році. Ну, тут і прогнозувати не треба, якщо у вас це вдасться хоча б на зиму, то народ вам дійсно відповість тоді словами лише подяки. Дякую вам за цю розмову. Прем'єр-міністр України Олексій Гончарук відповідав на мої питання.